Волевиявлення для кожного. Впродовж 4 років внутрішньопереміщені особи відстоювали своє право брати участь у голосуванні. І саме новий виборчий кодекс, який ухвалили напередодні нового року, дозволяє їм відчути себе повноцінними громадянами країни без дискримінації щодо реєстрації в паспорті з окупованої території. Ця маленька перемога, відновлення права внутрішньопереміщених осіб, кількість яких, до речі, в Україні налічують більше мільйона осіб, це результат наполегливої, тривалої адвокаційної праці декількох громадських об'єднань по всій Україні, які на місцях представляють інтереси внутрішньопереміщених осіб. Завдяки новому законодавству на місцевих виборах цієї осені отримують змогу проголосувати близько 5 мільйонів громадян, серед яких як люди без реєстрації, так і трудові мігранти та внутрішньопереміщені особи. Спочатку парламент, прийнявши виборчий кодекс, а згодом і Центральна виборча комісія, прийнявши відповідний порядок, створила можливості для виборчих прав для внутрішньопереміщених осіб через так званий механізм зміни виборчої адреси, коли, власне, можна визначити за виборчу адресу не місце фактичної реєстрації, а місце фактичного проживання особи. Змінити виборчу адресу можна двома способами – у паперовій формі та в електронному вигляді. В обох випадках потрібно безпосередньо або віртуально до органу ведення Держреєстру виборців подати заяву та документ, що посвідчує особу і підтверджує громадянство країни. Також до цього переліку потрібно додати ще один документ, що засвідчує ваше проживання за вказаною адресою. Це, наприклад, документ, який підтверджує зміну місця реєстрації. Перелік документів є наступним. Це є, наприклад, договір найму житла, документ, який підтверджує ведення підприємницької діяльності за певною адресою. Це може бути свідоцтво на право спадщини чи там договір купівлі-продажу житла. Тобто будь-який документ, який підтверджує проживання виборця за певною адресою. Якщо ви таки вирішили заявити про зміну виборчої адреси онлайн, то окрім переліку документів, слід буде подбати і про електронний підпис. Така діджиталізація стосується не лише внутрішньопереміщених осіб, а й усіх виборців із супутніми питаннями. Це можуть бути заяви на зміну персональних даних, це може бути запит стосовно своїх даних в реєстрі, це може бути запит стосовно даних за своєю виборчою адресою, всі, які особи є в реєстрі за своєю виборчою адресою. Це може бути стосовно іншої особи, іншого виборця, повідомлення про якісь уточнення персональних даних чи про неточності в реєстрі. Звернутися зі своїм запитом ви зможете до 9 вересня. Разом з тим у Держреєстрі виборців радять не зволікати, а зробити це зараз, поки немає черг чи інших труднощів. Нагадаємо, місцеві вибори в Україні заплановані на 25 жовтня. Валерія Паненко, Юрій Аворський, «Правда тут, Львів».